Раду національного волі духу. Ми маємо діяти рішуче. Слава нації! Смерть ворога! Слава нації! Смерть ворога! Слава нації! Смерть ворога! Де дійсно той злочинний Беркут? Де? Що люди не висять там на ліці? Антоша, де наш Беркут? А де? Біля Берліна. Они идут дальше, ребят, идемте дальше. Они дальше, идут дальше. Решение. Які вчора нас тут з вами кидали на цьому місці. Вообще хорош. Давайте разом! Друзі, давайте разом! Ми хочемо жити! Ми хочемо жити!